Того вечора 10-річний Марк поспішав на тренування. Хлопчик дуже любив футбол. Є два шляхи дістатись до свого стадіону – в праву сторону і в ліву. А він собі вкоротив шлях і вкоротив життя. Мама перша, кому подзвонили друзі хлопця. У слухавці жінка почула крики про допомогу і одразу побігла до сина. Відтягуючи дитину, її й саму вдарило струмом. Коли я його все-таки вирвала звідти, я побачила, що він був повністю синій. Синє тіло, сині губи. І вже нема ознак життя, хоча я то не можу до сих пір ще повірити. Хлопця намагалися врятувати, та дарма. Влад, товариш Марка та свідок нещастя, розповідає, той послизнувся і колінами втрапив на оголений дріт. Я кричу до нього: «Марко, Марко, вставай», він не рухається. Потім я дивлюсь біг, а там оголений дріт. І от таке. А де оголений дріт? Ну, ні, ото, так. Дорога, якою хлопці хотіли скоротити шлях до стадіону, веде від дитячого садочка. Тут через дірку в сітці щодня проходять десятки людей. Труба, у якій всередині високовольтний кабель, проходила над водою. Вчора міліція показувала і там куски дроту, і вон кусок дроту. Будь ласка, от тут діти бігали, а то видно дощ. От труба прямо йде 380 вольт. І це йде в дитячий садок. Сотні дітей ходить. Від дроту, який вдарив струмом, живиться дитсадок. Чи знали там, що через дірку у паркані щодня ходять діти, дізнатись не вдалось. Перед нами зачинили двері. Натомість у «Львівобленерго» не приховують, що у пошкодженій трубі два електрокабелі. Один знеструмили тиждень тому. Єдине, що було, до нас зверталися надзвичайники стосовно того, що там було якесь пошкодження. Ми дійсно знеструмили один кабель, а кабель інший живий в садочок, зовсім інший кабель, він, власне, був під напругою. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». Тепер слідство має з'ясувати, хто ж таки винен у тому, що на шляху дитини опинився дріт під напругою. Олександра сьогодні вперше під прицілом такої кількості камери помітно нервує. Дівчина – мати однієї з постраждалих та сестра постраждалого хлопчика. Сьогодні вона вже встигла побачити обох. Донька стабільна і лежить в звичайній палаті, брат в реанімації. Прийшов сьогодні утром, був в сознанні, звав маму, а потім його повезли опять на операцію. Вибух у Святошинському районі Києва стався напередодні. Четверо дітей гралися в салоні машини, яка стояла на подвір'ї уже декілька років. Всередині авто вони знайшли коробку, а коли її відкрили, вона вибухнула просто у них в руках. Зараз в Охматдиті перебувають усі четверо постраждалих – троє дівчат 8, 10 та 11 років та 5-річний хлопчик. Лікарі спостерігають за усіма. Та якщо дівчата вже стабільні, то в хлопчика багато загроз. Уламки втрапили йому в руки, ноги, живіт та голову. У дитини складна черепно-мозкова травма. Лікарі намагаються врятувати хлопчику зір, тож окремо з ним працює окуліст. Було проведено первинне оперативне втручання на очах у хлопчика, призначена масивна антибактеріальна терапія. Наступний етап оцінки стану очей дитини планується через 2 дні. Уламки, що були неглибоко, лікарі вже дістали та передали в поліцію. Не намагалися їх дістати, тому що для того, щоб їх дістати, це треба зробити дитині травму, яка може бути несумісна з життям. Це не мета. Вони схожі були на коробку там із-под чая, там такі були. Там не було. Ну, яка жестянка? Ну, жестянка, да, в жестяній коробці, і от вони такі пласкі, обуглені такі. Зараз правоохоронці встановлюють хід подій та шукають винного у вибуху. Опитують свідків та власника авто. Згадують нові подробиці й самі діти. Батькам розповіли, що машину хлопці з двору відкрили декілька днів тому. Влада моя розказувала, що то ли від мопеда якийсь ключ, то ли від велосипеда, і він, цей мальчик, відкрив цю машину. Позавчора? Да, позавчора. А вчора вони вже полезли іменно в саму машину, і вже лазили там. І дівчинки одної Насті, мальчик, сказав: «Не лазьте, там бомба». Шутка, не шутка, але неізвісно. Тим часом поліція затримала власника «Волги», яка вибухнула. За попередньою інформацією, власник автівки, ймовірно, заклав пастку-вибухівку. Мовляв, таким чином чоловік відреагував на попередню крадіжку інструментів з машини. Після вибуху чоловік утік до Рівненської області, де його і затримали.
Попередньо з місця пригоди вилучено декілька фрагментів гранати РГД-5. Але це остаточно скаже вибухотехнічна експертиза, яка призначена, там багато експертиз призначено. Попередньо є такі фрагменти. Ми не виключаємо, що хтось інший заклав там, тому що автомобіль знаходився досить тривалий час без нагляду. Можливість терористичного акту теж розглядається, і в цьому напрямку ми співпрацюємо з Службою безпеки України. Зараз правоохоронці відкрили провадження за фактом незаконного зберігання боєприпасів. Власнику машини за цією статтею загрожує до 5 років тюрми. Однак зараз ще встановлюється походження коробки з вибухівкою, можлива перекваліфікація у теракт. Центральна площа Золочева – Вічева. Саме тут зі швидкістю світла росте незаконний самобут, який став каменем спотикання місцевої влади та бізнесу. Спершу вирішити питання та зупинити будівництво намагались розмовами та через суд. Але процес так і не припинявся. Тож у знак протесту 32 дні тому мер Золочева Ігор Гриньків оголосив про голодування. А сьогодні до нього приїхали керівники Львова, Винників, Дрогобича та ще кількох районних центрів, аби підтримати та долучитись до протесту. І сьогодні всі владні інститути нашої держави повинні розуміти, що ігнорувати позицію громади не можна. Тому виники сьогодні з Золочевим. Ця площа має належати громаді і місту Золочеву. Так? Так. Ми з вами. Звернулися до керівника ДАБІ України з проханням навести законний порядок тим незаконним дозволом, що був наданий колись тою структурою. І 18 травня спільними зусиллями ми добилися того, що ДАБІ на рівні України відмінили і скасували цей дозвіл. Це була перша невеличка перемога. На акцію з'явився місцевий підприємець Ігор Бартків. Незаконний самобут – саме його рук справа. Як тільки Бартків вийшов на площу, одразу ж чинився гамір. Я даю вам чітке питання і прошу вас чіткої відповіді. Я чітку відповідаю. На підставі якого документу ви отримали я землю у власність? Я даю як вважаю за потрібне. Відповідь наступна. Рішення 711 гласить затвердити технічну документацію, яка підлягає продажу у власність Бартківу. І міський голова, ви знаєте, має піти до нотаріуса переписати. Міський голова став над законом і не переписав. Буде закон. Ми приїхали підтримати закон. Буде закон. Якщо треба, ми давайте приїдемо завтра. А це завтра. По закону ви мені стукаєте? Ми візьмемо це завтра кримінальний кувалди. Злочин. Люди, які порушують закон, мають прикриття в органах державної влади. Тому що без такого прикриття збудувати таку халабуду в суперечинному законодавству неможливо. Тим часом мер Золочева, який голодує уже більше місяця, не планує здаватись і продовжує свою акцію протесту. Попри вмовляння колег та місцевих мешканців. Перші результати такого протесту вже є. Державна архітектурна інспекція скасувала дозвіл на будівництво. Бачите, не падаю з вами, свідомо нормально розмовляю, отже, можу це ще терпіти. І дуже хотів би, щоб це якнайшвидше завершили, щоб цей самобут впав. І тоді в мене будуть всі підстави для того вважати, що я свою місію виконав повністю. Тобто ви не зупиняєте? Ні. Щодня активісти збиратимуться на Вічевій та стукатимуть у стіни самобуду молотками, допоки повністю його не зруйнують. Господи, допоможи. Юлія Тимошенко вже втретє збирається в президенти. Цифри соціології до неї прихильні. Значна частина українців, принаймні з тих, хто вже визначився, готова знову голосувати за старих політиків в новій обгорці. Це дуже нагадує сьомий рік, коли Юлія Володимирівна запропонувала країні план, який називався «Український прорив». Єдина була проблема, що крім назви, українці так і не зрозуміли і не побачили хоч якоїсь реалізації цього плану. Чому вона була при владі і була прем'єром, мабуть, з найбільшими повноваженнями в історії України, але Україна так і не побачила очевидних позитивних змін? Натомість посаду прем'єра Юлія Володимирівна використовувала як трамплін для старту у президентській кампанії, яку вона врешті програла. А від популістичних кроків при владі програла і економіка країни.
Вона використовувала посаду прем'єр-міністра для того, щоб роздавати соціальні, ну, наприклад, подачками. Тобто ми пам'ятаємо там Юліну Тисячу, ми пам'ятаємо різке підвищення стипендій студентам в 4 рази, ми піднімаємо, ну, інші видатки. Коштів з реальної економіки брати було ніде, да? І по суті ці гроші ми передалися або через кредитів МВФ, або через інші борги. Та чи не найбільше критикують леді Ю за кабальні газові контракти з Росією? $450 за 1000 кубів блакитного палива. Лише цьогоріч стокгольмський арбітраж поставив крапку у цій суперечці. Блакитне паливо – знайома сфера Юлії Тимошенко. Ще згадають, що вона, як і більшість українських політиків, з'явилася з олігархічного бізнесу. Її колись її називали «газова принцеса». Вона була пов'язана з Лазаренком. Багато чого є пред'явити Юлії Володимирівні. Ще один гучний скандал вже далекого 2009 року пов'язаний із пандемією свинячого грипу. Тоді Україна екстрено купувала понад 700 тисяч упаковок препарату Таміфлю. Спочатку за завищеною ціною у 251 гривню, а після розголосу – за 67. Препарату закупили так багато, що його надлишки екстрено роздавали наступного року, щоб не зіпсувався. А спалах грипу використовували як важіль політичного протистояння. За кожну людину, яка сьогодні хворіє або гине, персональну відповідальність несе президент. Якщо за часів перебування у владі вона підтримувала скасування мораторію на продаж землі, то тепер різко проти. Її риторика наповнена обіцянками і відвертим популізмом, говорять експерти. Хоча цим грішать майже усі українські політики. В принципі, це дуже красиво лягає на ті патерналістські настрої, які є в українському суспільстві. І тому ми бачимо постійно від українських політиків, я вам зроблю. Там Ляшко обіцяється, що підніме село, Рабінович обіцяє там ще щось. Тому я вам дам. І, ну, але проблема виникає в тому, що коли потім політики приходять до влади, вони опиняються перед реальною політикою, вони розуміють, що обмежені ресурси, і цілком очевидно, що вони не можуть дати все те, що пообіцяли. Українці ж досі голосують за політичні персоналії, а не їхню програму. Тому на українських білбордах нові старі обличчя, а не обіцянки, про які ніхто і не згадує.